На цьому стенді – вирізки з газет 30-річної давнини. У них йдеться про художню виставку місцевих художників-авангардистів. Ось ці роботи Руслана Соколовського – частина тогочасної експозиції. Завжди дуже цікаво дивитися авангардні роботи, тому що реалізм – це відображення того, що тебе оточує. Авангард – це завжди зображення внутрішнього стану митця. А це робота бахмутського авангардиста Сергія Губіна під назвою «Око». Рік виконання – 1991. На виставці є картини з таємницею. Так не можна робити. Майте на увазі, що це 90-ті роки. І ще не було фентезі. Представлені тут і роботи митців більш пізнього періоду. Як-от картини Дмитра Вишецького, Всеволода Шекіти, Івана Бутильна. Картина «Чайники» написана у різних стилях. Один із чайників написаний так, немов би його малював, наприклад, Малевич. Це кубізм. Це жорсткі геометричні форми, які надають тривожності. Один із чайників написаний так, неумов би його малював, наприклад, Далі. Олена Смирнова розповідає, авангардизм у живописі в Радянському Союзі був під забороною. Нині ж у місті виросло нове покоління митців, які розвивають цей напрям. 15-річна Ірина представила три своїх роботи. У картині під назвою «Бджоли», каже, намагалась передати свій настрій. Починаю з пчол. Я брала вдохновення во время болезни, і мені захотілося весеннього настроєння зимою, і я нарисувала їх. Художник Олександр Поліханенко нині навчає живопису дітей та підлітків. Про напрямок авангардизму каже так. Зачем нам рисувати розу? Например, если любая гениально нарисованная роза все равно будет хуже, чем живая настоящая. Да? Вот. Поэтому мы будем рисовать то, чего в природе то есть нельзя увидеть. Переглянути роботи місцевих авангардистів відвідувачі музею зможуть до 11 квітня. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.